Так. Ти береш в цьому, в інтернеті завіщання і сім'ї. Євгенія Кучера, видає інформацію. Я йому ще тут побутну. Так, то його і не було, то навіть його і не звали Константином, його звали Кирило. Ну, коли ми ще моря хвилі.
Пізно пішов
аж тут раптом крик та гамір: «Відкривайте, собирайтесь, поїдете з нами!» Стала мати з немовлятком по хаті ходити, бо не знала з переляку, що їй робити. Ну-ка, бистро така-сяка, штовхаючи в спину: «Берись, бабо пацана, шуруй на машину!» Те, що було під руками, успіла схопити, а забула для дитинки молочка налити. Конвоїри господарів тримають на дворі, а так звані мирні люди вже шарять в коморі. Ті спідничка до вподоби стала й приміряє, друга курам шиї крутить, у мішок складає. Непрошені нічні гості, мов осатаніли, свиноматку четвертують, сало закатіли. Паліцтійці жарять сало і за таким трапезом роблять списки. Чия ж то хата, що стоїть під железом? З плачу мати від'їжджає, дитя пригортає, бо не знає, куди везуть, що її чекає. Аж дізналась під Сибіром, як малу дитину кегебіс швирнув з вагона вовкам на поживу. Карається бідна мати в снігах на засланні, а в її хаті на Вкраїні гріє спину на вкраденій перині тьотушка з Рязані. А чоловік якимсь чином втік на задні двері, ховається по сараях і спиться з вечері, і думає: може сон, може так не буде, може ж скоро їх відпустять, адже ж вони люди. Але мати всі надії, і як тут далі жити, відчайдушності віддався і почав всім мстити за дитинку, що в сибірських снігах загорнули, мертву матір, що за ногу з вагона стягнули. Висновків про ті події не буду робити. Судіть самі, хто тут мирні, а хто тут бандити. Останній. На свято Весняного Миколая 22 травня. У 1942 році Волинь повстала як проти коричневих, так і червоних. Десятки тисяч тих, чиї рідні зазнали репресій від червоних та коричневих, пішли, присягнувши на вірність Україні, боротися за її незалежність. Безоглядно пішли боротися за те, що було для України світлою її мрією упродовж століть. Здається, сама Волинь перетворилася для них на повстанську Мадонну. Спасибо.
якої не знав світ. Боротьба, говорячи про яку генерал Де Голь не раз повторював, аби у французів була така відважна та дисциплінована військова сила, як українська повстанська армія, що її створив волевий український народ, то Франція ніколи б не потрапила під німецьку окупацію. Такої героїчної доби взагалі не знає історія людства, зазначав головнокомандуючий УПА Роман Шухевич. В кінь пішли прославлені досі Термопіли. На героїзм УПА і визвольно-революційного підпілля будуть виховуватися нові українські покоління. Боєць УПА і український революціонер заступить місце мужнього спартанця. Здобудеш українську державу, але згинеш в боротьбі за неї. Таким було гасло негідної боротьби. Життя своє на алтар боротьби, що тривала ще і тривала, як із коричневими, так і з червоними, поклали тисячі кращих синів самостійницької України. Ой, мабуть, і думали, і знали. Але були переконані, що кожним днем своєї боротьби і кожною своєю смертю вони роблять ту перемогу ближчою для України. І свято вірили, що вона таки стане незалежною. А тому і творилася із днів та ночей тої незнаної доти світом боротьби героїчні легенди. Тому і складав народ без підтримки, якого та боротьба була б неможлива, про неї пісні, яких несла український народ про боротьбу у складі Червоної армії. Шановні друзі, до слова запрошується науковий співробітник Волинського краєзнавчого музею Сергій Лис. Слава Україні! Дійсно, говорити про сталінські репресії, про радянські репресії, які пережив наш народ, завжди дуже і дуже важко. Хоча я як науковий співробітник Волинського краєзнавчого музею, і ми в музеї постійно повертаємось до тих тем, і ми постійно робимо виставки, постійно намагаємося проводити якусь пропагандистську роботу, все рівно, коли б я не говорив, хоча я молодий науковець, коли б я не говорив про ці страшні сторінки історії, завжди серце дуже щемить. Завжди про це говорити дуже непросто, тому що масштаби тих страшних злочинів радянської тоталітарної системи, німецької, гітлерівської, проти українського народу, вони дійсно були настільки великими і страшними, що це практично не вкладається у свідомості. Ось уже нам сьогодні звучала та страшна цифра, що лише у той короткий період, по суті, перших радянських репресій з 1939 по 1941 роки на Західній Україні було репресовано 1 мільйон 170 тисяч населення, що складало практично 10% жителів Західної України. І дійсно це страшна дуже цифра, і мушу сьогодні, мабуть, згадати саме про ці от перші роки, тому що не так давно ми відзначали оту дату, 75-річчя від створення Волинської області, але дата все-таки з моєї точки зору і з точки зору насправді багатьох сучасних українських науковців, все ж таки доволі сумнівно, чи ми можемо святкувати, наприклад, те ж саме 4 грудня, саме власне Днем Волині. Тому що це, власне, та дата, коли розпочинається страшний маховик сталінських репресій. Коли говорити про те, як Волинь переживала ці страшні злочини, то дуже коротко я ще згадаю передісторію. Ще до того, як радянська влада прийшла до нас на Волинь у 1939 році, насправді був ще дуже короткий період в часи Української революції, коли у 1920 році в серпні місяці сюди прийшла Червона армія на чолі з Будьоном. І вже тоді насправді волиняни відчули все жахіття
комуністичного режиму, коли масово нищилися лучани, і отут зовсім недалеко від того приміщення, де ми з вами знаходимося, біля брами Луцького кафедрального Свято-Троїцького собору, власне, в 20-ті роки і стояв пам'ятник полеглим від репресій будьоновської влади. І навіть там була така страшна, короткий такий напис «Тим, хто загинув від рук червоної дичини». І, очевидно, це справді була дичина, і пам'ятник той не дарма стояв біля Луцького кафедрального Свято-Троїцького собору, тому що тоді, в серпні 1920 року, солдат, невідомо чи польської армії, чи армії Української Народної Республіки, він кинувся тікати до храму, тому що споконвіку було, що будь-яка людина, яка вбігала до храму, вона підлягала захисту Божому, і її не сміли зачіпати. Але, звичайно, той солдат, той хлопець, він не знав, що радянська влада – це страшна, це безбожна влада. Це влада, яка абсолютно байдуже права людини, і прямо там, біля самого храму, його, власне, і застрелили. Але тоді, отой короткий місяць, це був лише коротка така пролог набагато страшніших радянських репресій, які вже почались у 1939 році, коли радянська влада повторно розпочала війну проти Польщі, розпочала разом її з нацистською Німеччиною, тим самим у всьому, по суті, світі, крім тої страшної путінської Росії, визнається, що насправді Другу світову війну почав не тільки Гітлер, а й спільно почав і Гітлер та Сталін. І практично відразу волиняни відчули весь отой жах тих двох страшних режимів. Уже вересня 39-го року рвалися над Луцьком, над Ковалем, над Володимиром Волинським німецькі бомби, і приблизно 10 тисяч волинян-українців в лавах польської армії протистояла німецьким військам. Але коли 17 вересня Червона армія вдарила по суті Польщі в спину і розпочала зі своєї сторони наступ, прийшовши на Волинь, для волинян насправді розпочинається ще страшніша сторінка історії. Тому що якщо говорилося про те, начебто вони прийшли як визволителі, начебто це воз'єднання із великою Україною, то всі історичні факти свідчать, що це була звичайна сталінська брехня. Це та брехня, яка продовжується повторюватись і зараз у путінській Росії. Тому що насправді все, що ми далі можемо простежувати, це тільки ряд страшних злочинів і прагнення знищити український народ і знищити західних українців, так само, як страшно Сталін винищував під час Голодомору українців у 32-33 роках на Надніпрянській Україні. Коли 4 грудня 1939 року було створено Волинську область, то треба пам'ятати, що саме в цей день в Москві також приймається цілий ряд директив про початок офіційних репресій. І саме з 4 грудня 1939 року у нас на Західній Україні розпочали діяти також сумнозвісні сталінські трійки, коли обласний прокурор, начальник НКВД і перший секретар комуністичної партії, коли вони втрьох могли засудити будь-яку людину, навіть за її відсутності, за відсутності її захисника. І таким чином той страшний маховик репресій починає набирати оберті. Як же за такий короткий час можна було репресувати більше як 1 мільйон людей? Репресовувалися всі, хто тільки можна. Взагалі було складено перелік 14 категорій населення, хто підлягав репресіям. Підлягали репресіям представники українських довоєнних політичних партій, представники громадських організацій, таких як «Просвіта», «Товариство імені Лесі Українки», імені Петра Могили та багато-багато інших. Підлягали репресіям навіть колишні члени КПЗУ, дехто з них, які сміли критикувати культ особи Сталіна, вони так само підлягають репресіям. Репресовують найгосподаровитіших селян, які не хочуть вступати в колгоспи. Репресовують тих, хто навіть якимось чином, гіпотетично, міг би становити загрозу сталінському режиму.
Іноді в цих страшних злочинах доходило до страшних насправді речей, як, наприклад, факт, коли поблизу Луцька в селі Воротніва було репресовано молодих хлопців, яким було по 14-15 років, які просто створили природознавчу організацію «Гніздо», і вони собі іноді там, у Воротнівському лісі, гралися у козаків українських, і коли про це знало НКВД, їх так само страшно катують, змушують зізнати, що вони вороги радянської влади, і далі їх чекає виселення. І тому не даремно саме оці 1939-41 роки це був той період, який остаточно дав зрозуміти волинянам, галичанам, що сталінський режим – це страшний злочинний режим. І саме тоді, тому вже в роки Другої світової війни так масово вливаються українці в ряди Української повстанської армії. І саме тому у нас на Волині у 1942 році і створюється Українська повстанська армія, яка дійсно вела неймовірно героїчну боротьбу, не маючи жодної підтримки ззовні, страждаючи від браку зброї, страждаючи від браку матеріальної допомоги, вони змогли боротися проти радянської влади до середини 1950-х років, а по суті останній бій відбувся аж у 1961 році. І наостанок ще б мені хотілося віддати шану також і тим українцям, які розгорнули боротьбу проти сталінського режиму уже у ті перші роки радянської окупації у 1939-1941 роках. Тому що іноді от ті українські націоналісти, вони перебувають ніби в такій тіні, тому що ну, більше згадується, що вже постала в 1942 році Українська повстанська армія, але насправді і перед тим існувало українське підпільня, яке намагалося боротися проти сталінського режиму. Саме з початком власне Другої світової війни, ось яка розпочалась 1 вересня 1939 року, щоб там не говорили отакі як Царьов та інші ті сумнозвісні постаті і приспішники Путіна, вже тоді, у вересні 1939 року, організація українських націоналістів насправді зробила першу спробу створити українську державу. І 3 вересня 1939 року у нас на Волині було створено Поліське Лозове Козацтво. Насправді це була перша військова українська організація, і поставили тоді націоналісти за мету, власне, в умовах, коли вже падала польська держава, вони сподівалися, що далі наступить війна між Німеччиною та Радянським Союзом, бо ну, вони не знали, що підписаний той сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа, що Гітлер і Сталін насправді вони є союзники. І тоді вже близько 500 українських хлопців зголосилися у те Лозове козацтво. І у вересні 1939 року відбуваються перші бої, спочатку з деякими польськими підрозділами, потім з підрозділами Червоної армії. Такі бої відбуваються на Берестейщині, в районі Камінь-Каширська, поблизу Ковеля, навіть незначний бій, де загін з 15 повстанців поблизу Луцька так само дав бій підрозділам наступаючої Червоної армії. Але коли 17 вересня 1939 року Червона армія напала на Польщу, все-таки українські націоналісти приймають нелегке рішення, що ще немає підстав для ширшої боротьби, оскільки в умовах, коли Німеччина та Радянський Союз є союзниками, ще такий загальний зрив повстанський робити не на часі. І тому, власне, бойовий шлях до цього Поліського Лозового козацтва, він завершився 22 вересня 1939 року, коли вони захопили повітове містечко Дорогичі, українське місто, зараз воно, на жаль, перебуває в складі Білорусі, а не України, після чого козацтво було розпущено, але це не значить, що ОУН припинило свою боротьбу. В 1939 році ОУН на Волині очолив Іван Скопюк, і насправді оцей, ці перші роки радянської окупації – це були насправді роки накопичення сил, коли створюються перші повстанські боївки, коли насправді проводяться по лісах таємне навчання майбутніх вояків Української повстанської армії, коли проводяться навчання з партизанської боротьби,
коли вивчається тактика радянських окупантів. І вже на 1940 рік насправді готувався перший такий повстанський зрив, коли думали, що Німеччина нападе на Радянський Союз і що треба піднімати на Волині повстання. Коли у березні 40-го року на Волині прибуває відомий діяч організації українських націоналістів Іван Климів «Легенда», він передає свій наказ про те, що все-таки таке загальне повстання треба готувати на 41-й рік, тому що за даними розвідки ОУН, все-таки війна почнеться десь очевидно радянсько-німецька в 41-му році. Але все рівно і в 40-му, і в 41-му роках насправді на Волині вже відбувалися перші бої. Ці бої були на території Луцького району, і Володимир-Волинського, і іншого, коли НКВД-стам протистоять невеликі боївки організації українських націоналістів. І тому ми можемо стверджувати, що насправді українці боролися проти сталінського режиму у нас на Волині вже в ті перші роки радянської окупації. І тому створення Української повстанської армії – це дійсно вже було лише завершальним таким актом отої української підготовки загального всеукраїнського повстання боротьби за незалежну Україну. Звичайно, ми повинні пам'ятати ті славетні сторінки історії, ми повинні пам'ятати ті всі страшні жертви, тому що є дуже різні оцінки. Якщо в 39-41 роках було репресовано на Західній Україні понад 1 мільйон жителів, я знаю, що різні історики по-різному, але говориться, що з 1944 по 53 рік, коли тут повернулася сталінська влада, ще десь 2 мільйони українців на Західній Україні було репресовано. Знову ж таки, ми не можемо не згадати мільйони і мільйонів українців, які постраждали за роки Другої світової війни, спричиненої, власне, Гітлером і Сталіним. І, звичайно, всі ці злочини вони не підлягають забуттю. І, ну, я буду сподіватися, як науковець, що поступово-поступово ми все-таки будемо відмовлятися від багатьох, насправді, штампів, які ще тривають, на жаль, з часів Радянського Союзу. І от так само я хотів би сказати, що якщо ми все-таки от недавно відзначали те 4 грудня 39-го року як ніби день Волинської області, то мені здається, що це доволі все-таки сумнівна взагалі дата. І навряд чи ми можемо її відзначати, якщо ми згадаємо, що це день, коли день, по суті, радянської окупації і день мільйонів загублених життів. Мені, наприклад, здається, що днем Волині все ж таки має бути 6 березня, тому що саме 6 березня 1918 року колись Михайло Сергійович Грушевський проголосив створення Волинської землі, яка на 90% повторювала образи нашої області. І я сподіваюся, що поступово всі ті радянські все-таки свята і радянські дати повинні відступати в минуле, якщо ми, звичайно, будуємо незалежну українську і демократичну країну. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Перші спочатку струмні потічки брань з Волині в віддалені міста СССР потекли на початку травня 1944 року, ще до того, як область була звільнена від гітлерівців повністю. А на залізничних хвилях станції Луцьк стояли платформи із зенітками. 8 листопада 44-го року з Луцька, коли влада щойно відзначила чергову річницю жовтнево-більшовицького перевороту, було відправлено в Кіровську область Російської Федерації черговий виселенський ешелон, у якому разом із дорослими був неповнолітній, що уроженець села Княгінінок, нині маяки Ростислав Кошмірук, та уродженець хутора Зеленолуща Пустомицької сільської ради Горохівського району трьохмісячний Антон Ступак. Проте скільки дітей померло на етапі до спецпосілка номер 3, куди врешті потрапили і скількох із них забрала життя голодна смерть уже там, достеменно не скаже тепер ніхто. Але із 5 малюків, які були у вагоні, де везли 28-літню Олену з її сином, живим залишився один Антон.
Про жахливі умови вивезення, що, видається, були спеціально жорстокими, свідчить телеграма заступника наркома внутрішніх справ СССР Чернишова, де сказано: «Виселяємо з України сім'ї оуновців і необорудовані для перевозки в зимніх условиях вагонах. Вагони не утеплені, окон у вагонах нет, печки отсутствуют». Підтвердить слова високопоставленого НКВД-ста, бранець цього ешелону та живий свідок. Просимо до слова Ростислава Кушнірука. Слава Україні! Шановне товариство, я не буду переповідати, як це було, як набирали, як розвили. Всі це багато, хто хоче, той знає. Це все подібно. Було відпрацьовано методика своєрідна, все це зрозуміло. Я лише хотів би зупинитися на деяких, так, які крепко пам'ять вкарбувалися в деяких моральних аспектах. Ну, хоча би взяти саміт, ми недавно відзначали пам'ять про загиблих під час Голодомору постраждала моя тітка в Житомирщині. А ось для нас спецпосланці був самий страшний, це кінець 46-го, початок 47-го року. Так от, 47-й рік нас, молодих, кинули, весна, кинули на прориви. Що це за прориви? Метри снігу, значить, треба, бо коні пропадають з голоду. Правда, їх дорізають, і нам дали сухим пайком, мама зготувала, тато не їв, а ми свої зробили. І так ми цілий тиждень. Ось. Ну, а вже субота, а на завтра, якраз воскресіння Ісуса Христа, ми собі спокійно загрузили сіном і приїжджаємо. Значить, не встигли ми приїхати, як пішов голос, що приїхали. Як так? Приїхали. При чому тут пасти? При чому тут неділя? Комендант прописався, то далі всіх збирають. Всіх збирають. І, значить, завтра ти помирав, поведеш всіх подружжям на Глахово. То ми були 12 кілометрів посілка. Там, отак, у снігу, мокрий, бо він спочатку йде ще по асфальту, а після обіду вже отак йдеш. Поведеш туди їх, на Глахово. А то 18 кілометрів від посілка. У сторону, якщо далі йти, вийдеш в комісію. Ось. І там вам на йолці воскресить Ісус Христос. Ну, шановне товариство, уявіть, як можна пережити таку моральну зневагу. Це не, вам не, не висловити. Хто був, той знає. А ось відбули. Ну, а як там, значить, ночували, банька, мисливська банька, то там на Лаші, де був перший наш заклад, то там була, як належить банька, охотніша, а от вже на цьому, на Глаху, там, значить, пів криші є, пів місяць світить. Отак, значить, люди, які добувають те сіно, ночували. Тому що мені довелося тільки одну ніч переночувати, тому що моя функція була розкувати коней, бо вони калічилися в тому снігах. І я через сутки повернувся додому. Але то, а вся решта так залишилася там. День в снігу мокрий, ну, глядачі гумки, там 10 чоловік, 15 не обсушиться. І так, це я вважаю страшні. Але ще найстрашніше, то 47-й рік, значить, там біля посілка, хто, значить, спецпосілка
номер 3, був там і колос. І так, за початком була посіяна турнес, називали, ну, типа рейки. Ну, сніг метровий. Ну, спасатися від голоду ті, які не на роботі, там, старі бабці, далі взяли лопати, пішли, добувати, щоб цю, значить, собі їжу. І десь там може якось звалити баланди, хто прийде з роботи. От, знавши, комендант лумбу, прийшов, хвати, забувся. На коня і по тих бідних тьотках по спині. Ну, подивись, ти вдячеш по метровому снігу з лопати та далі. От, уявіть собі таку картину. І так спасалося від голоду. Лише 6 листопада 47-го року, завтра 7-го, сьогодні відмінили карту систему, вже я, і там ще хто, батько, і так далі, могли встати в корейку і взяти булку хліба. То вже здавалося, що вже рай. Відтоді пішло трошки, кажуть, оживлення. Ну, я опускав, можна би я говорив. А саме страшне, що про цей голос, що говорити, коли такий Данилів Павло, староста нашої церкви, ну, тепер вона якийсь називалася Сирницька, у безсилі прийшов в лікарню, просить половити мене в лікарню. Бо я назад до бараку не дійду. Ось. Ну, зробили, температури немає, та далі ніяких підстав немає. Не дійшов він, не пішов по центральній, видно, знав, що ми живемо тут на 3-й вулиці. Не дійшов він 20 метрів, звісив руки через загорожу і так помер. Так багато помирало від тієї голодної смерті. Там, в Мерзлотах, залишилися наші патріоти, вірні і ненароджені сини, майбутні сини України. І, а ті старші, які були наші. І саме найстрашне було, це 50-й рік, коли вже всіх забирали. Вдруг, що таке? Що таке? Не на роботу, що всіх забирали. Поставили біля двері вартових, зачитали. Знову-таки, той самий вирок. За самодяжні злодіяння перед советською властю, за соучастю з німецько-фашистськими окупантами, зв'язку з тим, що ваші наші друзі нагрізуть в бандах гомопада, приговарюють, согласно там просьбі Верховного Святого СССР, ви приговарюєтесь на вічне поселення. Як ви думаєте? Що старі, старі, звичайно, старші люди, то був невисловлений крик рвалки все ніше. І розписалися, пішли, горілки нема, за 4 кілометри знайшли, випили і пішли. Ми майже. Хлопці, підемо боротися, будемо за Україну, за вільні крова. Може, якби сексовки доїсть, може, нам того було мало. Можна далі, але якось так вийшлося. Ми вірили в те. А ще був такий колись Кузнєцов, старий кулак. Що ви переживаєте? Нічого вічного є. Є дежума не вічне. Тримаємося і будьмо впевнені, що Україна переможе всупереч тих катів, які були, є і будуть. Бо то продовжується, я за це говорив. І, будь ласка, не запам'ятайте, що століттями пройшло, що казав той тиран Петро І? Отторжение малоросійського народу від государства нашого може бути началом всіх наших бедствий. Прошу дуже. Тримаємо голову вище. Хто може розказати ту правду, щоб нове покоління знало, що я було правдивою історією, бо вони скривають все. Ось. Слава Україні! Вибачте за добру подругу.
нинішні україноненависники.
Звернімо увагу на слова. Вояки УПА, які діяли на теренах, теж не зачепили жодного голодуючого прибульця. Що їх сказав порятований милосердним добрих людей Волині син славного Запорожжя Григорій Гуртовий. Так Волинь стала для багатьох рідною домівкою. В той самий час, коли влада позбавляла такої домівки тисячі синів і дочок самої Волині. Ешелони з волинським ясиром продовжували свій рух до Сибірів. Дякую.
і в 48-му році, і в 49-му, і в 50-му, і в 51-х роках, і аж до березня 53-го року, коли помер тиран. Їхали волиняни, їдали чи з вірою, що попри все Україна буде, і буде вона незалежною. Але далеко не кожен сподівався на те, що він до України колись повернеться. Деякі заслані ще в 1940 році, термін заслання, яких вигасав у 45-му, змогли вирватися з пазурів каральної системи. А засланці з 44-го року, термін вигасав яких у 49-му році, і надіялись на умріяне повернення в рідні краї, склалося інакше. Адже хто буде освоювати віддалені райони необ'ятної родини? І система прийняла рішення. Уряд України запропонував центральній владі замінити п'ятирічні терміни на довічні. Спробуйте уявити, як було вивезеним знайомитися з такою підлістю влади. Та не всі втрачали оптимісти, впадали у відчай. Сергій Гольц, вивезений у складі сім'ї в лютому 45-го року, згадує. В лютому 1950-го року підійшов термін на свободу. То стали нагадувати своїм пастухам – давайте свободу! І ось одного дня, десь мабуть у 1951 році, збирають всіх спецпоселенців комендатуру і посімейно закликають в кабінет. Заходимо з мамою, а нам читають. По просьбі трудящихся України до Верховного Совета України вам запрещено возвращаться в Волинську область і об'являється вічне жительство в Архангельській області. Случай побіга 20 років каторжних робіт. Розпишитесь. Мати плаче, а я сміюся, як відчувала моя душа, що це фарс. Так і сталося, головне, по просьбі трудящихся, ніби вони когось спиталися. Зараз до слова запрошується давній засланець повоєнних і післявоєнних років, кожного слова. Прощати на камеру дії. Декламує Людмила Верхова.
розривали рушники. Вони скрутили тата і маму, бандюга голос надривав, Іуда сів на нашій скрині і крихти хліба не давав. Стареньку бабцю били в спину, аж поки виступила кров. Я залишила там дитинство, свою невінчу.
75 років тому,
і є така, ну, хтось, мабуть, хоче, щоб це все та час продовжував, у якійсь мірі могло продовжитися. Ми пам'ятаємо після пам'яті виступів Болдирева і багатьох інших на своїх симпозіумах не так близько в Санкт-Петербурзі і так далі, які персонально наголосив, що було дуже добре, аби волиняни почали знову освоювати Сибір. Там відверто не вистачає, ну, я так розумію, росіян. Тож їхня земля, про яку вони турбуються, яку вони люблять і за яку переживають. То, так, ну, скажімо, ми сьогодні мусимо згадати світлу пам'ять Петра Бояцюка, адже в основу сьогоднішньої академії покладку, ну, положений сценарій, який він написав ще за своє життя. Ми щиро вдячні нашим побратимам, які, скажімо, як важко, не знаю, як правильно сформулювати, побратимам з товариства німецьких в'язнів, малолітніх в'язнів. Тут, до речі, пані Євгенія виступила. Ми вдячні, що вони також прийшли якось, чи якимось чином ми забуваємо дочасно, що ланцюг вивезень, адже в нас їх, правда, називають остарбайтерами. Видно, що треба вводити інші терміни додаткові – вестарбайтери. Адже ж тільки ж, слава Богу, що остарбайтери, ну, швидше цього вернулись, їм там трошки ніби якісь німці компенсації. Ми не будемо взяти на ті компенсації, бо втрачено багато що. Але ж все рівно потрібно чи то боротися, щоб в якійсь мірі і для вестарбайтерів, якщо вже не, ну, ми не говоримо, бодай би держава могла вибачитись за те, що так з її волі, я маю на увазі українська держава, бо ж в нас ніби була держава, в якійсь мірі українська резервна свого роду, хай маріонеткою державою, була членом ООН, і бодай би вибачитись перед малолітніми, які, ну, ні за це абсолютно нічого не були винні. Ми вдячні нашим побратимам з товариства Волинських товариств діти репресії, ой, не діти, а Волинських товариств репресованих, політв'язнів репресованих за їхню участь. Ну і я думаю, що не можна не подякувати безмірному учаснику всіх таких учить, як ми маємо сьогодні, то Волинський народний хоровий капелі «Посвіт» і його колишньому керівнику, директору члена Ради товариства, і теперішній керівнику пані Алі, ну і взагалі всім добрим людям, які не шкодують свого часу. По суті, адже сьогодні субота, вони мали бути вдома, мали якісь справи, ми щиро вдячні їм. Дякую всім вам і слава Україні! Академія «Карби пам'яті» 2014 року підійшла до завершення. В програмі прозвучали твори Миколи Козара, Людмили Матвійчук, Галини Рожанської, Анатолія Вольського, Надії Гомонюк, Романа Купчинського, Тараса Музичука, Миколи Леонтовича. У виконанні народної аматорської хорової капели «Посвіт» Палацу культури міста Луганська. Художники різні заслужені. Працівник культури Ростислав Кушнірук та диригент Алла Гас. Щиро дякую вам за увагу. А за нашу академію Людмила Акрова. Ваші аплодисменти. І до нової зустрічі.